Я не знала, хто я, що я, що буде завтра. А потім я зрозуміла, що я без цього не можу, і так народилася друга збірка. Тут про мене написано, тут є моя фотка, тут зміст, коротше, ну і така обкладинка, наче тут якась обкурена зомбі, а в неї на голові ворона. Ну і вірш. До самого неба зелені здіймалися гори, і хмари кудлаті на їхніх вершинах дрімали. Птахи пролітали, їх крила тривожили хмари, де вітер холодний дощами осінніми марив, свій шарф пов'язавши на горло, застуджене, хворе. І снилися хмари хмарам долини квітучого льону, блакитні пастелі, як мрії Моне на світанку. У росах коштовних запона легкого серпанку зустріне Марія, живого Ісуса на ганку, зітерше з обличчя скорботи, як сльози сову. Боже, я вже дякую вам дуже. Вибачте. Час прощатися. Дівчатка, а от можна вас ще запитати? Ви ще маєте якусь книжечку презентувати? Так? Ні, все. Ні, три книжки. За три. Ну, просто ви більше не допили. От я хочу запитати вас, можливо, ви можете дати деякі поради людям, які тільки планують книжки випускати, друкувати, готують до виходу. Ну, щось таке, щоб їм це знадобилося. Як ви відчуваєте, коли от варто видавати книжку? Тому що деякі люди, я знаю, в мене є знайомі, які там повидавали книжки, і тепер кажуть, що вони соромляться тих книжок. От як відчути той момент, коли вже за книжку не соромно? Ну і взагалі якісь, можливо, поради. Мені здається, коли мені буде 70, мені буде соромно за книжку, яка в мене була в 55. Якщо чесно. Воно має переставати подобатися. Я не знаю, думаю, Мар'яна, я так думаю. Я згодна. Людина в себе переростає, росте, дивиться вже іншими очима на свої попередні роботи. І, до речі, мені теж соромно за свою першу книжку, тому я сюди її не привезла. От. Я вважаю, що я дам пораду, якщо ви будете видаватися в Харкові, не звертайтеся до цього дизайнера, який зробив мені обкладинку, це гарна порада. І, звичайно, якщо хоче людина видаватися, то певно для того, щоб було не соромно хоча б трішечки, треба звернутися до друзів, попросити почитати, трошечки їм понабридати, сказати, що це для вас дуже важливо, і послухати поради. А ще дуже важливо слухати і сприймати критику правильно, бо якщо людина тебе критикує, це не завжди означає, що вона хоче тебе зрубати на корню, а це означає, що вона хоче тобі допомогти, я так вважаю, принаймні, хоча слід і відрізняти критику від злобства, але це вже інша історія. Ну і насправді, ну, моя порада така глобальна, бо я сама цього вчуся дуже сильно зараз. Думати, коли ти видаєш книжку, що ти будеш далі з нею робити. Тобто, ну, у мене, мені так щастило, що у мене була якась там завжди продаж, там хтось цим займався, але по-всякому бувало. Зараз дуже багато чого залежить від того, як це буде розповсюджуватися, як це буде просуватись в мережі і так далі. Бо видати книжку нема проблем, на тобі все, що хочеш. Ну і мені здається, має бути електронна версія. У мене, до речі, тут ще немає, але це від видавництва залежить, не від мене, але в принципі, чого зараз немає в інтернеті, то взагалі немає. Це дуже важливо. У нас часто так люди приходять і кажуть, що у нас такий журнал виходить, такий класний, такий літературний, такий цікавий. Де його можна прочитати? Та ми не знаємо, він десь там, якщо ви там зайдете в цей провулок і ще туди, і через підворотню, кудись в подвір'я, то там вам його покажуть, краєчок. То важливо, щоб це десь було присутньо в мережі. Що у вас є сайт чи щось таке? У нас є сторіночка нетворчих у Фейсбуці, там є фотоальбоми, там є книжки, які у нас вийшли на зараз, там є всі наші новини. У нас навіть є логотип. Це важливо. Не від цього дизайнера? У мене є сайт, просто який я тримаю. Колись я вела ЖЖ, ну просто актуальні ЖЖ, все вже. Я ж скажу, хто є ВКонтакті, в нас є група «Своє слово», ми там якраз на базі спільноти «Своє слово» створювали подію нашого літературного заходу. І там є, до речі, сайт Юлії Батхіліної, там є контакти Юлії, тому що Мар'янки немає, на жаль, ВКонтакті, ну, може, це її вибір, можливо, заходьте до нас, хочете. Так, заходьте.
друзях, я Злата Біневич. Ось, і шукайте нетворчі. До речі, це таке об'єднання, об'єднання нетворчих з об'єднанням своє слово сьогодні так вийшло. Об'єднання об'єднань. Ну, для нас це була перша спроба, дуже цікава. Перший досвід якоїсь роботи з якими ще об'єднанням. Це дуже, дуже раді, що ви нас зустріли у цій бібліотеці, надали нам можливість побачити своїх друзів. Дуже раді Златі, що вона нас тут вітала і знайшла час, щоб нас презентувати і послухати, і бути з нами сьогодні. Дякуємо тобі, Злата. Дякуємо, любі друзі, що ви прийшли після роботи, знайшли час і до нас, і послухали наші скромні вірші. Мамі, надіюсь. Хто хоче торт? Торт, цукерка і каша. Спасибо, що приїхали. Дякуємо, що ви прийшли до нас. Хто захоче придбати збірочки, книги, підходьте до Юлії, Мар'яни. Мабуть, вже сьогодні.